Ми з тобою однієї крові. У Сумах студенти одного з вишів організували доброчинну акцію зі здачі крові для поранених бійців, що беруть участь в АТО на сході України. Від ранку в обласному центрі переливання крові шикуються черги донорів, охочих допомогти нашим бійцям. Окрім викладачів та студентів, що приходять сюди поміж складанням іспитів, до акції долучились небайдужі містяни, які дізнались про неї в інтернеті. За один день сумські донори поділились майже 20 літрами своєї крові з вояками, серед яких чимало їхніх родичів та знайомих. Не важно, это посторонние, знакомые люди, все равно это может быть спасет, может быть, будет просто кому-то лучше. И мне от этого будет радостно, потому что я кому-то помогла. Студенты готовы помочь нашим солдатикам, которые там на передовой, на самом деле на передовой. Дай Бог им здоровья и чтобы как можно меньше было смертей, как с одной, так и с другой стороны.